14 жовтня – День захисників та захисниць України. Тих, хто до останнього боровся за рідну землю, чи досі стоїть горою. Це відчайдушні, сильні, мужні та жертовні чоловіки і жінки. І з однією з них ми познайомилися особисто. Анна Неспай – курсантка 3-го курсу військової академії. Все життя, я думала, що це не про мене, це не моя історія, бути військовою – це, ну… Взагалі якісь для мене щось нове, і зі мною такого ніколи не станеться. Але згодом я вступила до військового ліцею, і там я змінила свою думку і вирішила, що все-таки далі я буду пов'язувати своє життя з військовою сферою, і що я хочу стати офіцером. Анна ділиться, має хороший приклад для наслідування, адже її батько теж військовий, а мати – волонтер. Вона досить багато часу присвятила допомозі військовим на сході України, і це мене надихнуло так само піти сюди і стати дійсно офіцером якимось, так само захищати свою батьківщину і відстоювати її. На службі буває по-різному, то легше, то важче. Головне – розуміти свою ціль та йти до неї, каже дівчина. В якихось моментах легко дійсно все дається, в якихось моментах навіть руки опускаються, але стараєшся тримати себе в руках і бути впевненою, що далі все вийде. Жінки не є слабкі, не слабка стать, як то кажуть. Ми теж варті більшого, і я впевнена, що ми гідна така опора для нашої батьківщини. Станом на початок 2021-го у Збройних силах України проходить службу майже 250 тисяч людей. Понад 40 тисяч з них у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Окрім військових, державний суверенітет відстоюють і добровольці. Нагадаємо, День захисника України започаткувало у 2014-му. У липні 2021-го Верховна Рада перейменувала це свято на День захисників та захисниць України. На 14 жовтня також припадає День Української повстанської армії та українського козацтва. Тож ми вітаємо всіх причетних та згадуємо загиблих у боротьбі за краще майбутнє нашої батьківщини.